Доброго ранку всім. У нас дощик. Щойно розпочався. Крапає. Пес там бігає, щось винюхує. Дуже цікаво, чи знайдемо ми сьогодні щось. Тут поки що води немає, але там вище вже вода поступає трішки. Так, сьогодні тут на дереві фазана немає. Можливо, зараз пес підійде. Когось знайде. Ще одне гніздечко впало. Довго воно висіло. Цікава штука. Дуже цікава. Ну, от таких от тонесеньких гілочках висіла. Це ще досить таке ціленьке. А це вже ось таке. Це висіло на дереві, сухенька. Там всередині пусто. А тут вихід трішки подовжено. А тут майже з краєчку. Що саме цікаве, зверху тонесеньке, дуже все. Ось. Заплетені гілочки. Тут також. Ось, до самого низу. Бачите, позаплітало. Ось на таких гілочках все це висіло. Легесенька, зовсім легесенька. Не знаю, скільки вона важить. Ось такі пташки, конструктори. Але знизу досить таке об'ємне і товсте. Можливо, ось така товщина. Ось так. Не знаю, можливо, їх десь приймають, можливо, хтось їх скуповує, можливо, комусь вони потрібні, можливо, хтось щось з ними робить. Не знаю. Але ось таке гніздечко дуже малесенької пташки. Бігає пес. Пішли. Набридло йому вже ходити. Поки я знімав, він за все обігав. Все, що йому було цікаво, обнюхав. Намітив. Тепер мене чекає. Заведу додому. Пташиний послід, можливо, навіть фазанів. Ось так.
потихеньку підтоплює. Ось так ось грибочки. Ну, здається, мені вони неїстівні. На опеньки не схожі. Чесно кажучи, я їх ніколи не збирав. Ось такі вони тугенькі. А може є пеньки якісь, не знаю. Не знаю, що це за гриби, не знаю. Пишіть. Можливо, хтось це знає. Там теж будуть, їх дуже багато. Дуже. Дивіться, скільки їх там. Трішки прихворав. Можливо, десь протягнуло. Грибочки. І там уже бочки. Так. В основі тут будуть старички. Сморчкові шапочки тут будуть. Це їх вперше в цьому році їх тут знайшов. Було дуже дивно побачити їх вживу. Взагалі їх перший раз помітив. Вперше. Перше звернув на них увагу, можливо, колись і бачив, але не запам'ятовувалось вони мені, а цього року вони якось натрапили мені в лиса, знімав і показував вам, які вони. Сказав, що вони їстівні. Ми пішли. Всім дякую. До побачення.